Чао, рагатці, привіт, хлопці, дівчата, з вами Оля. І я хочу вам записати таке відео, де я розкажу про свою історію вивчення італійської мови. Отже, поїхали. Я собі занотувала тут декілька питань, тобто те, щоб мені було краще орієнтуватися. Отже, для чого я почала вивчати мову? Італійську мову я почала вивчати перед тим, як їхати в Італію. За декілька місяців я записалася на спеціальні курси і вчилася вдома також сама. Скільки часу я вивчаю мову? На даний момент це десь уже 4 роки, мабуть, пройшло. І я б не сказала, що я... Ну, якби можна би було досягти кращих результатів, ніж я маю зараз, якби я знала, що я буду цим займатися, що італійська мова – це моє, і якби в мене був якийсь чіткий такий план. Це все на початку відбувалося хаотично, і тому затягнулося так надовго. Скільки методів вивчення мови я пробувала? Я навчалася самостійно, ходила в школи різні, ходила на курси, займалася особисто з репетиторами. Ну, так от, таким чином. Для чого я вивчаю мову зараз? Взагалі, я вважаю, що мову вивчити особливо іноземну неможливо, тому що завжди будуть нові слова. Наприклад, коли я читаю російською або українською книжки, все одно я зустрічаю невідомі мені слова, і я знаю, що так само буде і з італійською мовою, навіть коли пройде 25 років. Тому я не зупиняюся. Не зупиняюся ні на миті, продовжую її вивчати. І такі питання мені задають інколи, за скільки часу можна вивчити іноземну мову? От, власне, італійську мову. І тут все, звичайно, залежить від вас, але я думаю, що за півтора роки, якщо ви знаходитеся в мовному середовищі, а особливо класно вивчають мову наші дівчата, які виходять заміж за італійські, от чесно вам кажу, багато їх зустрічала, за італійських хлопців. І ну, з власної цієї такої практики спілкування скажу, що вони вивчають мову дуже швидко. Можна вивчити за рік-півтора, тобто вивчити того рівня, щоб вільно спілкуватися з людьми і почувати себе добре в будь-якій ситуації. Ну, щоб поступити в університет, треба вже, мабуть, сконцентруватися саме от на цьому, на цій галузі, тобто там вже своя лексика. Ось, а щоб влаштуватися на роботу, ну, на звичайну роботу, яка не потребує від вас якихось там медицинських знань чи технічних, ну, теж вистачить року-півтора. Якщо ви не збираєтеся заміж за італійця, то, я думаю, 3 роки – це прекрасний, 2-3 роки – прекрасний срок. Так, і бум-бум-бум. Все, ну, власне, у вивченні італійської мови головне ваша кінцева мета, для чого ви її вчите. Головне бачити цю мету, йти до неї, поставити собі ще срок, тобто час, коли вона має бути досягнена, і розпланувати все. Аналізувати, звичайно, що ви вчите, що ви не вчите, що вам добре дається, що вам погано дається, і контролювати якось це. Перевіряти, наприклад, в кінці місяця, перевіряти, що я хотіла вивчити і що я вивчила на даний момент. Де мої слабкі місця, тобто, може, це дисципліна, ви не можете себе заставити, тоді вам треба звернутися до когось, хто буде вас пхати просто до вивчення італійської мови і до досягнення вашої мети. Якщо вам погано дається розмова, вам треба знайти людину, з якою розмовляти. Ну, в такому. Тобто аналізувати завжди ваші слабкі місця, шукати помилки і виправляти їх. От в цьому і полягає, я думаю, контроль, функція контролю. Це все цим відео. Я хочу сказати вам, що ми всі звідкись починаємо. І що, якщо ви зараз новачок в італійській мові, то вам ще є куди йти, і перед вами велика дорога. Отже, натхнення вам у навчанні, і па-па!